Мої вітання усім, хто зараз з нами. 31 серпня завершується прийом звернень на виплату частин невикористаних субсидій, які суми отримають жителі краю, а також хто далі буде користуватися субсидіями. Про це піде мова далі. І сьогодні наш гість – директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову за мить, поки переглянемо відеоматеріал. Пенсіонер Богдан Качка державну компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг отримував щороку. У зв'язку із змінами у складі сім'ї написав заяву на її перепризначення. Субсидії були, але зараз у зв'язку з змінами, що в мене були прописані дочки, і сказали мені, що вроді субсидій мені не буде положено, тому що не в декреті. А зяті в мене не працюють. Ну, але ж тепер вони мають свої квартири виписалися. Я сподіваюся, що я получу субсидію, тому що я на пенсії, жінка на пенсії. Тернополянин Тарас Довбуш каже, сподівається, що й надалі отримуватиме субсидію. Я минулого року оформляв, то все добре, без проблем. Не відбулось ніяких змін. В принципі, мав би мати, якщо нічого не змінилося. Як зауважив керівник міського управління соціальної політики Володимир Сулима, субсидії призначено майже 5 тисячам сімей. Попри те, порівняно з минулим роком, це значно менше. 2,5 тисячі сімей осіб, вони перейшли на пільги. Тобто вони по різних причинах, або вони не набули право на призначення субсидії, або їм субсидія не вийшла по розрахунку, але вони по законодавству мають право на пільги, тобто це учасники війни, там, учасники бойових дій, там різні категорії осіб. І таких є 2,5 тисячі сімей, які перейшли на пільги. 4 800 сімей не призначені субсидії по причині боргу за житлово-комунальні послуги. В опалювальний період було 49 тисяч одержувачів субсидій. В опалювальний період. Зараз, так як я зазначив, 4950 плюс 2,5 тисячі перейшли на пільги, плюс ще 700 справ в роботі, ну і 4800, значить, це субсидії не призначені по причині боргів. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Говоримо про програму субсидій 2018. Насамперед, схоже, що ви розповіли, скільки жителів краю вже звернулися за тим, щоб отримати компенсацію за частини невикористаної субсидії. Звернулися за виплату такої компенсації, тобто за зекономленою субсидією, звернулося 55 тисяч усі. Загальна сума до повернення зараз складає за поданими заявами – це 33 мільйони гривень жителям Тернопільщини. І так, як ви зазначили, що до 31 серпня є ще час жителям області, які мали економію станом на 1 травня цього року природний газ або електроенергію на опалення, вони можуть звернутися до управління соціального захисту за місцем проживання, за місцем отримання субсидій, щоб отримати таку компенсацію, яка виплачується у розмірі, максимальному розмірі 100 метрів кубічного газу. Це 695 гривень максимально. І 150 кВт електроенергії. Максимальна сума, якщо використовувалася електроенергія для опалення будинку. Якщо менша сума економії, тобто менше 695, якщо розглянути на прикладі природнього газу, а зекономлено було тільки 400 гривень, то буде виплачено 400 гривень. Якщо більше 695, то буде виплачено 695 гривень. Дякую. До нас вже звертається телеглядач. Будь ласка, ми готові вас почути. Доброго вечора. Доброго вечора. Можете спробувати ще раз до нас дотелефонуватися. Нагадую, телефон студії 25-25-97. А у вас, пане Вадиме, хочу, щоб ви розповіли, скільки користувачів субсидій на Тернопільщині зафіксовано саме в літній період?
На сьогоднішній день звернулися до управління соціального захисту і ті, що також були перезначені автоматично, без звернення громадян, і отримують субсидії, на сьогодні складає 82 тисячі сімей. Отож, така ситуація, зокрема, маємо, якщо порівняти от саме цю цифру з минулорічним періодом, яка була кількість користувачів минулого року, яку якщо маємо статистику? Так, якщо порівняти з минулорічним літнім періодом, то ми маємо на 40% зменшення отримувачів субсидій. Але тут є декілька пояснень в зв'язку із змінами до постанови відповідно. Друге питання, що є підвищення пенсій, багатьом людям по розрахунку не получилося субсидії. Та, як було зазначено начальником управління міста Тернополя соціального захисту, про те, що багато людей вибрали краще, тобто вони мають право вибрати пільгу. Якщо вони мають пільгу на житлово-комунальні послуги, то людина має право вибрати, що краще, або субсидії, або пільга. Одночасно це не призначається, але багато людей на літній період перейшли на пільгу. Там 50%, 75%, і особи з інвалідності, ветерани війни, 100% відшкодування пільг. Тобто, і крім того, багато людей не звертаються за призначенням субсидії. Ми бачимо це ситуацію в тому, не про те, що вони не знають, а те, що вони знають і вони врегульовують питання відповідно до постанови. Наприклад, якщо, так як було в сюжеті показано, що люди проживають за кордоном і субсидія не призначається, відповідно, довший час, більше 60 днів, то відповідно потрібно врегулювати це питання, тобто, щоб ці люди були, тобто, щоб кількість зареєстрованих в житловому будинку відповідала реальній кількості проживаючих. Тоді питання знімається, тобто всі питання, я думаю, що громадяни, які чують про зміни в постанові, будуть регулювати до опалювального періоду, важливого періоду, дороговартісного періоду, коли появиться оплата за тепло, за опалення житлового будинку, і тоді кількість повинна зрости. Звичайно, кількість буде менше, чим в зв'язку з цими нововведеннями буде менше, ніж минулий опалювальний період. Я так прогнозую. Тож ми маємо зміни, які, зокрема, були прийняті в травні. І також хочу, щоб ви нагадали, які саме нововведення і які саме умови призводять до того, що кількість користувачів субсидій меншає. Я тезово назву, це основна причина – це перевищення загальної площі житла, це для квартири 120, більше 120 квадратів і 200 квадратів для індивідуального житлового будинку. В такому випадку субсидія не призначається ні за яких обставин. Разом з тим, до нас є багато звернень громадян, до обласної державної адміністрації, до голови обласної державної адміністрації щодо, скажімо, врегулювання цього питання, тому що є, що загальна площа враховує лоджії, враховує гараж, якщо він разом розміщений з будинком, тобто це одне приміщення. Тобто є певне застереження до того, що можуть деякі категорії незаможніх громадян попасти під цю умову, що не призначення субсидії. Тому за підписом голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барни було направлено звернення до Кабінету міністрів, щоб в індивідуальному порядку комісії на місцях мали право надавати субсидії у виняткових випадках, коли сім'я в складних життєвих обставинах. Ну, але це потребує зміни до внесення змін до постанови Кабінету міністрів. До нас знову звертається телеглядач. Спробуємо дати відповідь. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми готові вас почути. Поки що маємо у відповідь тишину. Тож я ще раз нагадую, що у вас є можливість поставити запитання, зателефонувавши за номером студії. І також попрошу режисера нам показати графіку. Хочу, щоб ви прокоментували наразі, яку маємо статистику щодо користувачів субсидій міське населення і сільське населення. Хто переважно користується субсидією? Сільська місцевість, так. Така є пропорція. І на сьогодні я хотів би ще розказати про ті
умови, які нововведення, які ми говорили перед тим, щодо непризначення субсидій або на яких на загальних підставах субсидія не призначається. Це ще є, крім загальної площі, це є покупка більше 50 тисяч гривень, це є автомобіль, який молодший за дату виготовлення, з дату випуску якого не проминуло 5 років, і якщо є непрацюючий у складі сім'ї чи у складі домогосподарства. Але ці умови, за яких субсидія на загальних підставах не призначається, за виключенням площі житла, перевищені площі житла, можуть розглядатися індивідуально для кожної сім'ї на комісіях при райдержадміністраціях і виконкомах міст обласного значення. Тобто, якщо сім'я перебуває в складних життєвих обставинах, вона має право звернутися до цих комісій, щоб у винятковому випадку, навіть маючи, наприклад, автомобіль, який має 4 роки, звернутися на комісію обґрунтуванням того, що субсидія необхідна. Я також попрошу режисера показати нам ще одну графіку, де є інформація про те, на підставах, яких не призначається субсидія саме на загальних умовах. І також хочу, щоб ви прокоментували, зокрема, до нас зверталися телеглядачі щодо того, чому не призначається субсидія особам, які не працюють, і як у цьому випадку. Також, якщо особи не працюють і не можуть і не працюють в тіньовій зайнятості, мається на увазі, тобто реально не працюють. Ми говоримо про те, що ми маємо 40%, 45% офіційної зайнятості, і ми маємо, за оцінками експертів, десь приблизно 40% тіньової зайнятості. Тобто, якщо ми говоримо, що людина не зайнята, чи офіційно, чи неофіційно, такі заявники мають право звернутися до комісії райдержадміністрації і описати умови, тобто розказати про умови, що немає можливості знайти роботи і так далі, обґрунтувати ці обставини. І комісія може призначити допомогу, але буде враховуватись 3 прожиткових мінімуми в дохід. Разом з тим, для міст обласного значення обов'язкова умова при зверненні на комісію є довідка лікарсько-консультативної комісії про довготривале лікування. Отож, такі маємо умови. І наразі до нас знову звертається телеглядач. Доброго вечора. Ставте, будь ласка, своє запитання. І знову маємо тишину у відповідь, поки разом ще не розумію, в чому про питання. Про непрацюючих, якщо додати, дозволити, про те, що коли людина не працює, також людина має право сплатити єдиний соціальний внесок, показати заробітну плату, таку декларацію, яку вона вважає за необхідну, не нижче мінімальної заробітної плати, і комісія буде призначена. Тобто людина, яка працює навіть, скажімо, за кордоном, вона має право сплачувати єдиний соціальний внесок, буде зараховувати стаж, показати дохід відповідний в декларації і буде мати право для розрахунку, її сім'я буде мати право для розрахунку субсидій. Тому що десь неправильно є те, що людина, яка працює в тіньовій зайнятості, фактично має дохід, не сплачує взагалі податків. Податки мається на увазі, з яких виплачується в тому числі субсидія людям, іншим людям. І не сплачує єдиного соціального внеску, який формує пенсійний фонд і разом з тим претендує на субсидії. Я вважаю, що це не зовсім коректно для тих людей, які, наприклад, працюють, постійно працюють і працюють, скажімо, не на досить високі заробітні плати, але з них щомісячно вираховуються податки і в державний бюджет України, і в інші бюджети, в тому числі до пенсійного фонду. Тобто людина, яка реально не може працювати або не може, скажімо, з об'єктивних причин працювати, вона може звернутися на комісію і отримати субсидії. Якщо ж вона працює, має дохід неофіційний в конверті, то вона має заплатити єдиний соціальний внесок і звернутися за отриманням субсидій.
Хочу уточнити, тобто кожна людина, яка вважає себе малозабезпеченою, вважає, що потребує допомоги від держави, безпосередньо може звернутися на комісію? Може звернутися на комісію, так. Але комісія, в свою чергу, буде ставити запитання, якщо людина не працює, якщо ми говоримо про конкретний випадок, про те, що працездатна людина не працює, ми говоримо за працездатних, працездатного віку, людей, які можуть працювати. І буде питання, чи працює. Всі місцеві комісії при райдержадміністрації, в принципі, вони володіють ситуацією на місцях, вони реально розуміють, хто працює, хто не працює. І людина, кожна людина може обґрунтувати потребу отримання субсидій. Як загалом працює комісія? Наскільки от часто звертаються жителі Тернопільщини? Чи маєте ви статистичну інформацію? Комісія працює постійно і на постійній основі. Люди дуже багато звертаються за призначенням, в тому числі, субсидії, особливо в тих питаннях, де фактичне місце проживання не співпадає з місцем реєстрації. Тобто це є реєстрація, наприклад, батьки і повнолітні діти, які проживають або працюють в Києві, або проживають за іншими адресами, навіть в тому самому місці Тернополі, але повнолітні, то комісія має право розрахувати без врахування цих дітей, вже повнолітньої сім'ї. Тобто багато звернень на комісії, комісії працюють постійно, завдання комісії, і ми ставимо завдання комісії, як обласна державна адміністрація, так як департамент соціального захисту, щоб був об'єктивний розгляд, тобто реальний, справедливий, відвертий і прозорий розгляд питання. Чи не підозрюєте ви, що в такій ситуації багато людей зможе бути у безвиході через те, що, до прикладу, не можуть знайти потрібну роботу, а енергоносії є дорогими, субсидії немає? Що в таких ситуаціях загалом порадите? Я думаю, те, що ми говорили, як підсумовуючи те, що ми говорили, що якщо людина реально, а, наприклад, людина не має можливості працевлаштуватися, наприклад, тому що перше, село, візьмемо такий розглядний приклад, село, є дорослі, є батьки, яким там хворі, потрібно доглядати, є різні причини, які людина просто не може відірватися, виїхати там з села на роботу, там в районний центр, а в селі немає, об'єктивно вона була у пошуку в центрі зайнятості, була зареєстрована, відповідно не знайшли роботу. Тобто комісія 100% піде на зустріч, 100%, я впевнений в цьому. А ми тим часом спробуємо дати відповідь на запитання. Мені підказують, що до нас телефонує глядач. Будь ласка, доброго вечора. Доброго вечора, ми готові вас почути. Тим часом хочу, щоб ви прокоментували, яка ситуація загалом із заборгованістю і щодо того факту, що боржники, тобто особи, які боргують за комунальні послуги, також не можуть отримувати субсидії. Чи багато таких на Тернопільщині? Це до 4 тисяч, близько 4,5 тисячі. По районах це дуже мала кількість боржників. Основні боржники, так як зі слів начальника міського управління Соломія Володимира Івановича, це основу, це місто Тернопіль. І тут порада тільки одна – погасити борги перед підприємством, або якщо це борг великий, укласти угоду поступового виплату боргів і звернутися з копією цієї угоди про реструктуризацію цих боргів, звернутися до місцевого управління соціального захисту для того, щоб для призначення субсидії. У Тернополі наразі є проблема з постачанням гарячої води. І як нам повідомили у «Тернопільміськтеплокомуненерго», одна з проблем такої ситуації – це те, що держава не компенсувала за субсидії кошти. Чи з цього приводу вам щось відомо? Так, є заборгованість на сьогоднішній день близько 300 мільйонів гривень. Ми знаємо, що субсидії і пільги фінансуються з державного бюджету. Позавчора надійшло 48 мільйонів для Тернопільської області. Ці кошти будуть пропорційно розподілені на постачальників послуг. Відповідно, цієї суми не є достатньо для погашення всіх боргів. І я думаю, що ця ситуація буде вирівнюватись у вересні місяці, коли запрацює Верховна Рада і будуть прийняті відповідні зміни до державного бюджету України.
І також хочу, щоб ви розповіли, яким чином загалом відбуваються перерахунки субсидій. Перерахунки відбуваються автоматично і за зверненнями громадян. І перше, якщо в людей немає автомобіля, який молодший 5 років, немає площі, яка не перевищує, не здійснено купівлі понад 50 тисяч і немає непрацюючих зареєстрованих громадян, і місце, фактичне місце проживання відповідає з місцем реєстрації, за перерахунком субсидій не потрібно звертатися. Ці справи розраховуються автоматично. Разом з тим, для тих людей, які я причини назвав, і є ці умови, цим людям потрібно звертатися, основному це комісійні справи, про які ми говорили, що розглядаються на комісії, необхідно звертатися тепер з цими змінами, це в травні і в жовтні. Тобто субсидія призначається тепер не на рік, а призначається на півроку, на літній період і на опалювальний період. Тобто наступне звернення для тих людей, яким потрібно було звертатися 1 травня, які звернулися, які, можливо, і не отримали субсидії, бо розмір нульовий субсидії, або з інших причин, потрібно звернутися ще в жовтні, тому що там появиться така оплата житлово-комунальної послуги, як опалення житлового будинку, і тоді по розрахунку субсидія в більшості випадків буде по розрахунку получатися. Як змінилися соціальні норми споживання енергії? Вони змінилися в меншу сторону. Це на опалення житла, коли було 5 метрів кубічного газу на 1 метр квадратний житлової площі, то сьогодні з наступного опалювального періоду, тобто з жовтня місяця, буде 4,5, тобто на 0,5 куба. Якщо говорити порівняння в тому, що невикористаних субсидій, не путати з монетизованими субсидіями, які виплачуються, загальна сума невикористаних субсидій було позаминулий опалювальний період було 550 мільйонів гривень. На сьогоднішній день, якщо ви пам'ятаєте, 0,5 куба було зменшено і перед минулим опалювальним періодом, то ми маємо повернення в бюджет 300 мільйонів гривень. І суттєво воно не вплине, це десь, якщо в кубах газу, це десь 30-40, залежно від сім'ї, залежно від площі, зменшення 30-40 кубів газу. І також хочу запитати, чи траплялися випадки на Тернопільщині, коли потрібно було користувачам повертати вже використану субсидію? Ви маєте на увазі за порушення? Так. Ну, є порушень є виявлено соціальними інспекторами і іншими контролюючими службами, це і службою аудиту в Тернопільській області, це і верифікацію Міністерства фінансів. Загальна сума до повернення коштів або незаконно отриманих субсидій державних соціальних допомог на сьогодні складає 5 мільйонів гривень, це в цьому році. Якщо ж брати до у відсотковому порівнянні, щоб порівняти, яка це цифра, чи велика, чи мала цифра, то нарахування в рік складає житлових субсидій і соціальних допомог десь 2 мільярди гривень. То якщо взяти в відсотковому виразі, то це складає десь 0,33%. Тобто, якщо в відсотковому виразі, це невелика кількість порушень, але в кількісному 5 мільйонів – це суттєве порушення. Середній розмір порушення по області складає, чи повернення коштів до державного незаконно отриманих коштів складає десь 5 тисяч гривень. Але це в когось може бути 5 гривень, а в когось може бути 200 тисяч. Тобто в залежності, яка була допомога, яка була субсидія, за який період вона отримувалася, чи за рік, чи за 2, чи за 3. Тобто тут є кожна індивідуальна ситуація, в кожного індивідуальна. Як загалом не допустити такої ситуації? Перше, що уважно заповнювати заяву і декларацію. Там чітко прописані графи, і людина ставить свій підпис про те, що вона повністю вказала ту інформацію, правдиво вказала інформацію. Не забувати нічого вказувати, це досить важливо. Можливо, навіть і щось лишнє написати, яке не враховується для призначення тієї чи іншої допомоги, і воно не буде враховано, якщо до тієї чи іншої допомоги цей вид доходу чи скажімо, вид одноразової допомоги не враховується. Але ні в якому разі не заменшувати декларацію, тобто показувати реальну ситуацію, яка правдива ситуація, і тоді таких випадків не буде.
тому що людина дає згоду на повністю на перевірку в тій же самій заяві, на повністю перевірку своєї інформації, той, що впливає на призначення того чи іншого виду соціальної підтримки. І ще одне запитання, яке надійшло на нашу пошту, це те, коли потрібно звертатися, щоб оформити субсидію саме на опалювальний період? Так, як я говорив, субсидія призначається на неопалювальний і опалювальний період. В нас жовтень місяць, з 15 жовтня, відповідно постанови, вважається початком опалювального періоду для людей, які користуються індивідуальним опаленням природним газом. Тому і з 1 жовтня вже можна подавати заяви. Я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.